докладніше нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він зі студією наживо. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні. Тож, що зараз відбувається на передовій? Доброго здоров'я, Анастасія, героям слава. Протягом минулої доби відбулося 172 бойові зіткнення. Курахівський, Покровський та Куп'янський напрямки залишаються найгарячішими. Противник завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 4 ракетні удари, застосувавши 7 ракет. 72 авіаційні удари, зокрема задіяв 122 керовані авіабомби та 1508 ударів дронами камікадзе. Також вчинив 4420 артобстрілів позицій наших військ і населених пунктів, 117 із них із реактивних систем залпового вогню. Росіяни завдавали авіаударів, зокрема, в районах населених пунктів Яблунівка, Катеринівка, Ободи, Золочів, Куп'янськ, Твердохлібове, Серебрянське лісництво, Ступочки, Никонорівка, Петрівка, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Олександропіль, Тарасівка, Калинове, Мала Токмачка, Оріхів, Запоріжжя та Херсон. На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії, загалом відбулося 6 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку противник 25 разів атакував позиції наших підрозділів. Основні зусилля загарбники докладали в районах Синьківки, Новоселівки, Глушківки, Лозової та Кругляківки. На Лиманському напрямку наші війська відбивали 20 атак окупантів неподалік Макіївки, Греківки, Невського, Новосадового, Торського та в Серебрянському лісництві. На Краматорському напрямку наші воїни зупинили 4 спроби московитів прорвати нашу оборону в районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог проводив 12 атак неподалік населених пунктів Торецьк, Деліївка та Неліпівка. На Покровському напрямку наші захисники відбивали 26 штурмових та наступальних дій. Противник концентрував зусилля в районах Лисівки та Селидового, де провів більше половини атак. Крім того, спроби окупантів просуватися вперед зупинено неподалік Новоторецького, Калинового, Крутого Яру, Новогродівки та Миколаївки. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Цукурине, Желанне ІІ, Гірник, Новоселидівка, Гостре, Георгіївка та Катеринівка, де ворог 37 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку агресор вчиняв 3 штурми наших позицій в напрямку Богоявленки. 2 безуспішні спроби атакувати українські підрозділи були відбиті нашими захисниками на Оріхівському напрямку поблизу Роботиного. На Придніпровському напрямку жорстко припинені 7 спроб окупантів просуватися на наші позиції на Дніпровських островах. На Гуляйпільському і Сіверському напрямках російські загарбники штурмових дій не проводили. На Волинському і Поліському напрямках теж без змін, ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На кордоні з Чернігівською і Сумською областями противник з території Росії активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. І Сили оборони України продовжують операцію в Курській області Російської Федерації. Там окупанти завдали 17 авіаційних ударів по власній території, застосувавши 24 керовані авіабомби. Анастасія. Пане Дмитре, які результати бойової роботи українських воїнів за минулу добу? Пані Анастасія, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали ударів по 6 районах зосередження особового складу і техніки ворога. Одній базі паливно-мастильних матеріалів, серед іншого, знищили зенітний ракетний комплекс «ОСА». Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали приблизно 1340 осіб. Також наші воїни знешкодили 7 танків, 30 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 43 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 83 автомобілі та 9 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України, ставайте до лав. Переможемо разом. Слава Україні! Переможемо неодмінно. Дякую вам дуже. Це був Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Збройних сил України.